У Києві гастролює Свердловський оперний театр. Солістом цього театру став гусул з прикарпатського села Ярослав Шовковий. Ми взяли інтерв'ю у Ярослава. В Свердловському оперному театрі я завжди відчуваю тепле, батьківське відношення до мене як з боку керівництва, так і з боку артистів, моїх колег, старших. Так, наприклад, такі артисти завжди мені допомагають, такі артисти, як Ян Христофорович Бутірас, народний артист РСФСР, Сім'йонов, Краснопольська і багато інших. Публіка Свердловська також мене завжди підтримує щиро, так і мої перші, як перші кроки, так і тепер. Приймає мене досить непогано. Послухайте дует з опери «Манон». Ах, «Манон», я більше не можу.